Це сьогодні зранку видбулося ці двері, да? Чи вікно? Вікно. А ми поставили двері, щоб просто захистити від вітру, бо ночі холодні. Російська ракета зачепила римокатолицький храм у Берездівцях. Це трапилося 10 жовтня під час хвилі ракетних ударів росіян по Україні. Дві ракети впали відразу за огорожею санктуарія Воздвиження Чесного Христа у Берездівцях. Храм зазнав технічних ушкоджень. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На місце прибув архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, разом із єпископом, помічником Львівської архідіецезії Едвардом Кавою. Митрополит разом із єпископом-помічником та отцем Дам'яном відвідали також мешканців Берездівців, чиї домівки постраждали внаслідок ракетного удару. З деяких будинків позривало дахи, у багатьох повибивало вікна, посікло осколками стіни. На жаль, власними силами відновити житло для людей, яких оселі постраждали від ракетного удару росіян, дуже важко. Тільки того року знову побілили, опалення зробили, підтримували, де було. Я не знаю, що тепер робити. Наша влада от сказала нічого. З моїм співбратом, отцем Адамом, який приїхав з допомогою для громади Нового Роздолу, ми почали тікати з хати і під час того було чути прильоти, два прильоти ракет, які впали за межами костелу, зразу за забором костелу, постраждав наш костел, Воздвиження Пречесного Христа, санктуарій в Берездівцях, повибивані вікна, понищена штукатурка на костелі. Ну, багато витрат, багато буде роботи, щоб відновити це все. На щастя, нікого в той час не було в храмі, ні робочих, ні священників. Так що, слава Богу, всі живі, здорові. Ну, нам дуже прикро, що також була знищена ця святиня, але дякуємо Богові, що, так як сказав отець Дам'ян, не було тут людей. Я тепер приїхав з владиком Едвардом, щоб це побачити, щоб додати відваги і сили для наших парафіян, для священника. Будемо старатися допомагати, щоб відбудувати цей храм. Але дякуємо Богу, що не знищився цей гарний вівтар. Нестати. Бо цей костел був вже відновлений, але з поводу сильного вітру, подмуху, на жаль, багато є знищено. Але дякуємо Богу, так, передусім, що ніхто не втратив життя.